Іматеріально. Тобто всі будівельні матеріали, які, власне, знаходились тут, нам повністю закупив USAID і сюди доставили. Тобто всі будівельні матеріали, які ми маємо, це завдяки їм. Також сюди ми в неділю приїдуть всі волонтери. І в неділю приїде 30 волонтерів з цілої України, також двоє волонтерів з Росії, одна волонтерка з Угорщини і один волонтер з Ізраїля. Тобто це є такі, в нас буде, я сподіваюся, можна навіть назвати міжнародний табір. Ясно, що більшість волонтерів не знають там української, чи, ну, чи ще знають українську, російську мову, але є ці волонтери, які не знають, тому що буде унікальна можливість для волонтерів попрактикувати інші мови. Ось, які об'єкти у нас є в місті? В основному у нас є 9 об'єктів, це є точкові допомоги, ми так називаємо. Тобто, що це означає? Це є сім'ї, яким ми будемо безпосередньо допомагати. Це є переважна більшість сімей, 4 сім'ї, це є учасники, сім'ї учасника АТО. Тобто, це є, починаючи від найпростіших ремонтів, це є якісь шпаклювання, малювання, ремонт ванні, закінчуючи серйозним дуже ремонтом, це є повністю заміна і ставлення нового даху. Тобто це є такі в нас роботи різні. Також в нас є інші об'єкти, це є багатодітні сім'ї. Також в нас є сім'я, де є дитина з ДЦП. Також в нас є один центр, реабілітаційний центр «Пілігрим». Там ми будемо робити 2 кімнати. І також буде школа-інтернат, де ми будемо робити невеличкий їхній майданчик, тобто не робити, а малювати. Тобто ми будемо стару фарбу здирати і оновлювати повністю, щоб діти там з вересня місяця мали можливість займатися спортом вже на якійсь оновленій площадці. Ось. Також, попри те, що ми будемо робити точкові допомоги, ми будемо створювати, ми будемо ще мати 2 таких напрямки. Це є створення муралу. Власне, інша частина команди хлопців, вони пішли узгоджувати ці всі моменти з муралом, як їх краще, де краще його малювати і так далі. Це є один момент. А другий – це є створення такого парклету. Тут будуть біля халабуди. Це таке фактично місце, де люди можуть собі сміло вийти на вулицю, взяти з собою каву і сміло поговорити про щось цікаве і так далі. Це таке фактично місце для комунікації буде. Ось. Так, тепер про де ми будемо жити. Жити ми будемо в Пілігримі. Формат нашої роботи – це є перша половина дня о 8:30. Ми всі волонтери виїжджають на об'єкти. Вони працюють з 9 години і до 3 години, наші всі волонтери. Після того вони повертаються знову в Пілігрим, перевдягаються, обідають. Ми їдемо на якісь культурні програми. Тобто в нас є вже список складений з культурної програми, за неї є відповідання Настя Магомедова, яка теж тут є волонтеркою в Халабуді. Власне, вона є повністю відповідальна за культурну програму, і вона склала таку культурну програму, що, я сподіваюся, всім буде цікаво, і тим більше, що волонтери, більшість волонтерів перший раз їдуть сюди взагалі на схід України, тому є важливим показати його не тільки як частину індустріальну частину, а й показати як якусь культурну частину. В Маріуполі життя йде своїм ходом, але воно над ковпаком загрози. Тобто, зрозуміло, коли війна вже конкретно в місті, це набагато інша ситуація. Але оце, коли оцей ковпак загрози, ковпак цієї агресії нависає над твоєю головою, воно якби, ну, це от цікаво пізнати саме оці процеси, які відбуваються в суспільстві. Мета проєкту, одна з пріоритетних цілей проєкту є от саме спілкування, руйнування стереотипів, вибудовування якогось власного світогляду навколо об'єктивної інформації, яку ти побачив сам, яку ти там. Тобто зрозуміло, що дуже цінне спілкування з сім'ями, в яких ми працюємо. Також цінним є спілкування з волонтерами, які приходять до нас. Тобто ми стараємося їм показати, що можна згуртовуватися, можна щось робити. Стараємося пояснити їм свою позицію, свій світогляд. У нас бувають дуже відверті розмови. У нас також бувають дуже різні люди, тобто виникають постійні дискусії. Тобто на протязі всього проєкту у нас відбувається спілкування
дуже різноманітне. Зазвичай люди, які думають тверезо, вони завжди в цьому в кінцевому результаті погоджуються. І це дуже приємно. Тобто воно якби в суперечці народжується істина, і ми її шукаємо.